Передо мною за, наверное... Переді мною, напевно, метрів 5. Хлопець із дівчиною просто впали на перехресті і все. Теплий вечір – ідеальний час для прогулянок. Але варто бути обережними, щоб не стати жертвою електросамокатників. Кількість аварій за їх участі зростає. Часто людина і оком не встигає змигнути, а вже під колесами. Аліна сама часто катається на електросамокаті. Проте зізнається, коли вона пішохід, кермувальників двоколісного транспорту побоюється. Якщо я йду з дитиною, то так, за паскою, подалі його, тому що діти, яким там по 16-15 років, вони їздять дуже швидко. Не люблять ділити дорогу з електросамокатами і водії автівок. Кажуть, кермувальники двоколісних часто провокують ДТП. Чи то правил не знають, чи то їм на них байдуже. Нет, не возрастного. Нема вікового обмеження та інших, які б хоч якось це регулювали. Переді мною, напевно, метрів 5. Хлопець із дівчиною просто впали на перехресті і все. Добре, що я встиг загальмувати. Торік електросамокати і гіроскутери офіційно визнали транспортними засобами, а їх кермувальників – повноцінними учасниками руху. Тепер вони повинні рухатися по автошляхах справа і не мають права їздити тротуарами. Однак закон про автомобільний транспорт в Україні ухвалили, а зміни до правил дорожнього руху не внесли. В правилах дорожнього руху немає взагалі поняття таких транспортних засобів. Тобто є у нас велосипедисти, є пішоходи, є гужовий транспорт, однак електричного, легкого, персонального, низькошвидкісного там немає. Отже, ці засоби пересування – тепер транспорт. А відтак люди, які ним користуються – водії. Водночас у законі жодного слова про вік та посвідчення водія, реєстрацію електросамокатів і номерні знаки. У нас не встановлено, з якого віку можна керувати легким персональним транспортним засобом. У нас не встановлено. Відповідно, не встановлено, яким чином ця людина, сідаючи за кермо, має знати правила дорожнього руху. У нас не встановлено, чи має він при собі мати якісь посвідчення. Прогалини в законодавстві провокують збільшення ДТП за участю електросамокатів, припускають фахівці. Серед найпоширеніших – наїзд на пішохода або пошкодження майна. Зростає й число аварій з неповнолітніми. Одна з можливих причин зростання дорожньо-транспортних пригод за участю даних транспортних засобів – це невпорядкування правил. Тобто людина не знає, як їм користуватися, і держава не надала цих правил. Тобто або йому їхати по дорозі, або там по тротуару, або в інших третіх місцях. Один з варіантів – все розв'язати, кажуть деякі експерти, прирівняти електротранспорт до велосипедів. Таким чином він рухатиметься на окремих доріжках, нікому не заважатиме і не загрожуватиме. Але і тут бувають нюанси. У велосипедній доріжці чоловіки 3 йшли, поки я їхав. Вони навіть не дивляться назад, просто йдуть і все. Підсумовуючи, фахівці наголошують, перше, що треба зробити, це внести нарешті зміни до правил дорожнього руху. А далі активно розвивати вело- та пішохідну інфраструктуру. Бо наразі навіть великі міста, і зокрема Дніпро, не можуть похвалитися успіхами у цій сфері. Олександра Максименко, Сергій Озеров, Євген Шпак. Новини 11 каналу.